Доброго вечора. В ефірі підсумковий інформаційний випуск середи, 25 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Пенсії за липень жителі Хмельниччини отримають до кінця цього місяця, якщо обласне управління пенсійного фонду надійде 71 мільйон гривень. У Чемеровецькому районі селяни скаржаться на нашестя комах. Кажуть, вони кусають тварин і людей. Спортсмени авіамодельного гуртка обласного палацу творчості дітей та юнацтва після чемпіонату світу готуються до Кубка України. Пенсії за липень жителі області отримають до кінця цього місяця, якщо на рахунки обласного відділення пенсійного фонду надійде 71 мільйон гривень з Пенсійного фонду України. Саме цієї суми не вистачає зараз, аби виплатити липневі пенсії. Про це нам повідомила виконуюча обов'язки начальника головного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області Марія Квятковська. Нагадаю, затримки з пенсійними виплатами в області почалися з 21 липня. Пенсіонер з Хмельницького Володимир Жила каже, причину, чому затримують виплати, йому ніхто не пояснив. Я мав отримати пенсію 21 числа, а сьогодні вже 25. Пенсії немає і немає ніяких пояснень для того. А до 25-го мені треба все порозчитуватися за квартиру. Після 25-го йдуть проценти. І що мені робити? От як жити? За що? За словами Марії Квятковської, для безперебійної виплати пенсії на Хмельниччині щодня на рахунки обласного управління Пенсійного фонду має надходити 40 мільйонів гривень. Коли, наприклад, прийшло 20 мільйонів або 21 мільйон, то зрозуміло, вже певна групка пенсіонерів в цей день пенсію свою не отримала. І от, починаючи з минулого тижня, певні зміщення у звичному для одержувача пенсій дні отримання пенсії почали збиватися. Сьогодні ми вже пошту закрили, у нас залишилося ще небагато, у нас залишилося 71 мільйон гривень не дофінансованої пенсії, але це 22, 23, 24, 25 число через тим одержувачам пенсій, які отримують пенсію через банківські установи. І якщо завтра нам цю суму дадуть, то в принципі завтра зразу ж всі ці 4 дні закриються. На нашестя жуків скаржаться жителі села Жердя Чемеровецького району. Місцева жителька Альона Гурська каже, їх багато і на подвір'ях, і у хатах. Комахи кусають і тварин, і людей. Як з ними боротися, селяни не знають. Сюжет Тетяни Ворожцової зараз готується до ефіру, і ви зможете його побачити о 20:40. Групу підлітків, яким інкримінують крадіжки телефонного кабелю в Шепетівці та районі, викрили поліцейські. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Це п'ятеро хлопців віком 15-16 років, яких правоохоронці затримали з повним рюкзаком кабелю. За словами Інни Глеги, садівничими ножицями вони зрізали зі ступів кабель, обпалювали ізоляцію і здавали на пункти прийому металу. Скільки саме кабелю підлітки зрізали, слідчі встановлюють. Наразі перевіряють їхню причетність до 20 крадіжок. Кримінальне провадження відкрили за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Через дощі затримуються роботи з реконструкції привокзальної площі у Хмельницькому. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, завершити ремонт на привокзальній площі планують до кінця літа. Нагадаю, реконструкція там розпочалася в травні. Проєкт розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». З міського бюджету на реконструкцію привокзальної площі виділили 4 мільйони гривень. На самій стоянці будуть зелені острівці, на тротуар виділено 1,5 мільйона гривень, на саму стоянку трішки більше 4 мільйонів гривень. В результаті закінчення робіт матимемо оновлену привокзальну площу, вона частково буде розширена в деяких місцях. Проїзд вулицею Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому перекриватимуть щоночі до п'ятниці. Обмеження руху діятиме з 21 години до 5. Через це скасовується рейс нічного тролейбуса, який прямував за маршрутом номер 63.
Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Скасовано також останні рейси тролейбусів, що обслуговують маршрути номер 3, 10 та 17. Обмеження руху ввели через ремонт тепломережі, який працівники «Хмельницьтеплокомуненерго» проводять на Старокостянтинівському шосе поблизу магазину «Вінницький». Небезпечні побутові відходи. У п'ятницю, 27 липня, хмельницький екобус збиратиме в мікрорайоні Ракове. Загод зерно – нова зупинка в його маршруті. Її додали на прохання самих містян. Про це нам повідомив радник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Нагадаю, хмельницький екобус вирушив у свій перший рейс 15 червня. Його придбали у рамках програми збору небезпечних відходів. Із міського бюджету Хмельницького на нього витратили більше 700 тисяч гривень. На сьогоднішній день ми зібрали вже більше 700 кілограм батарейок, ми зібрали близько 1500 ламп, ми зібрали також вже досить багато інших небезпечних відходів, такі як і медикаменти, такі як і відпрацьовані фільтри, такі як тара з-під миючих засобів, відходи електроніки і інші. Найбільш масово, звичайно, несуться батарейки, люмінесцентні лампи. Також ми зібрали близько 150 термометрів. Небезпечні відходи у Хмельницькому екобус збирає щоп'ятниці, суботи та неділі. Працює почергово в усіх мікрорайонах міста з 9 до 19 години. Графік його роботи можна знайти на сайті Хмельницької міської ради та сайті комунального підприємства «Спецкомунтранс». Майстер-клас із сортування сміття відбудеться завтра в Хмельницькому. Його влаштують в рамках всеукраїнської ініціативи «Активуй енергію», у якій беруть участь 8 українських міст, в тому числі і Хмельницький. Про це нам повідомив учасник ініціативи Артур Кокаревич. Майстер-клас відбудеться на даху будівлі на вулиці Героїв Майдану, 38. Початок о 20-й годині. Ми будемо давати майстер-клас по тому, як правильно проводити сортування сміття. Відвідувачі зможуть подивитися кінофільм документальний, який має назву «Сміття». І також ми представимо мапу, де розміщені пункти, де кожна людина може прийти і здати своє сміття, яке вона розділила. Учасником даного заходу може бути будь-хто, але для цього потрібно попередньо зареєструватися у Facebook-групі, яка має назву «Захід без сміття». Спортсмени авіамодельного гуртка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Андрій Мировіцький та Володимир Гереш готуються до закриття сезону. Це буде Кубок України з авіамодельного спорту. Відбудеться він восени у Києві. Нагадаю, у Франції, де був чемпіонат світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей, Андрій Мировіцький та Володимир Гереш посіли четверте місце. Чи задоволені результатом і як готуються до нових змагань, дізнавалася Ірина Хижа. Екіпаж Андрія Мировіцького і Володимира Гереша готується до виступу на Кубку України з авіамодельного спорту. Скажіть, будь звісно, щоб не потерялися. Напередодні спортсмени повернулися з Франції, де проходив чемпіонат світу серед кордових моделей. На змаганнях вони зайняли четверте місце серед юніорів. Є такий клас гоночних моделей. Є такий клас гоночних моделей. Саме цей клас вони представляли. Там є екіпаж, пілот і механік. Пілот – Мировіцький Андрій і механік – Гереш Володимир. У центрі кола стоїть пілот. У руках в нього є ручка, від якої відходять два троса. Через систему кінематики, систему качалок і тяг він управляє так само, як літаком. Пілот бере ручку на себе, руль висоти піднімається вверх і літак летить вверх. Так само пілот ручку бере від себе і модель летить униз. І модель літить вниз. Це модель літака, з якою хмельничани у складі збірної команди України з авіамодельного спорту брали участь у чемпіонаті світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей у Франції. З цією моделлю вони пройшли три тури змагання. Пілот екіпажу Андрій Мировіцький разом з механіком Володимиром Герешем займаються у гуртку з авіамодельного спорту Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. У парі працюють 2 роки. На чемпіонаті світу вони змагалися серед юніорів, де було представлено 50 екіпажів з різних країн світу. Змагання були дійсно складні, адже це набагато вищий рівень, ніж в нас в Україні. Досить таке складно літати з екіпажами, які вже займаються багато років і виступали не один раз на міжнародному рівні. Але це мені принесло особисто для мене дуже великий досвід в моєму плані і в плані мого розвитку в цьому спорті. Модель складається з таких собі частин. Ці частини всі робляться, в даній моделі робляться з вугля, з карбону. Вони залишаються в формі, пресуються
і згодом склеюються. Модель дуже класна, тому часу ми витратили небагато, але ну, налаштування мінімальні, підлаштувати ручку під саму модель. Більше було справ роботи з моторами, з бак-системами, з пальним. Саме з цією моделлю літака спортсмени виступлять на Кубку України, який закриє цьогорічний змагальний сезон. Ірина Хижа, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Чемпіонат України з велоспорту на шосе відбудеться у Хмельницькому. Віце-президент Федерації велоспорту в області Анатолій Білик повідомив, завтра спортсмени прибудуть на змагання. 27 липня відбудеться командна гонка. Дистанція – 25 кілометрів. 28 липня велосипедисти матимуть групову гонку. Юнаки долатимуть 60 кілометрів, дівчата – 50. Молодші юнаки і дівчата – 30 кілометрів. 29 липня відбудеться гонка критеріум. У юнаків це буде заїзд на 40 кілометрів, у дівчат – на 30. У молодшій віковій групі хлопці їхатимуть 30 кілометрів, дівчата – 20. У неділю ж судді визначать та оголосять призерів чемпіонату України з велоспорту на шосе. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!